Друзі, привіт! А у цьому відео я хочу вам розповісти, як вірно та коли все ж таки правильно обрізати кущі смородини. А також розповім, як можна розмножувати смородину навіть зараз восени або заготовити різки. Ну і по-перше, коли вже прийшла осінь, коли вже похолодало, листя на смородині почало жовтішати, то вже можна приступати до обрізання смородини. Але головне, листя ми не видаляємо. Коли прийдуть перші нічні морози, листя саме повідпадає, тому що на молодому прирості вже утворилися бруньки з врожаєм на наступний рік. Якщо ви будете обривати листя, ви обов'язково повідбиваєте якусь частину цих бруньок і на наступний рік не доотримаєте врожаю. А також верхівки я на своїй смородині не вкорочую, тому що вона в мене не виростає вище 1,20 м, максимум 1,5 метра, а на наступний рік я буду робити оградку для кожного куща, що він не буде розкидисти під вагою врожаю. Але якщо ваші кущі смородини дуже високорослі, то краще їх обрізати приблизно на висоті 1 метру від ґрунту. Тепер, коли ж краще обрізати смородину? Восени або весною. Смородина – це зимостійка рослина, і тому якщо ви обріжете вірно, як я далі у відео вам продемонструю, то можна обрізати і весною, і восени. Кущ добре перезимує і буде давати великий врожай. А плюсами обрізання восени є те, що, по-перше, роботи вже по вгородові дуже мало, вільного часу більше і можна займатися обрізкою. На відміну, коли прийде весна, весною роботи і так багато, підготовлюємо город, вирощуємо розсаду, працюємо, заробляємо гроші, а також весною ще може бути дуже грязно і ви до кущів просто не пролізете. А якщо прогавите момент обрізки, то на смородині почнуть вже розпускатися бруньки, і при обрізанні таких кущів ви тільки нашкодите йому. Саме пообламуєте ці бруньки, на котрих повинен був бути врожай. Але також хочу вас застерегти, якщо обрізати кущ смородини невірно, а саме дуже сильно його обрізати, а якщо у вас морозні зими, то цей кущ промерзне і дуже постраждає. Вимерзнути він не вимерзне, але наступного року буде увесь сезон відходити від такої осінньої обрізки, буде нарощувати нову зелену масу, врожаю практично не буде, тому з осінньою обрізкою потрібно бути обережним. І також, якщо зовсім не обрізати смородину, а починати її обрізати вже потрібно з 4-го року її існування, видаляючи старі гілки і провокуючи новий молодий приріст, то якщо зовсім її не обрізати, вже після 5-го року вирощування ви побачите, що на кущах практично немає нового молодого прирісту, на котрому закладається основний врожай, а будуть тільки старі гілки, кущ швидко почне старішати та недовго буде жити, тому що він не оновлюється. А також врожаї будуть все менше, а ягоди будуть дуже малі та несмачні. Тому обрізати потрібно обов'язково. А тепер продемонструю вам вірну обрізку смородини. Цей фрагмент відео узяти мною із мого одного старого відео, в якому це найкраще видно. Як бачите, у мого куща багато молодого приросту. Це дуже добра ознака, тому що наступного року саме на цьому прирісті буде великий врожай великих ягід. І вже на наступний рік ось ці гілки після зимовки будуть виглядати ось так. Деревина їх потемнішає, а кора стане міцнішою. Ось це у нас однорічний приріст, а ось це у нас дворічний приріст. А ось є і 3-річний приріст, котрий наступного року вже буде 4-річним і на ньому врожаю практично не буде. Саме він, а також більш старі гілки нам не потрібні. Врожаю на них практично не буде, тому що весь великий врожай буде саме на ось цих молодих гілках. Головне, потрібно запам'ятати таке правило, що на вашому кущі після обрізання повинно залишитися хоча б 6 або 8 ось таких дворічних гілок, тому що у них кора вже товста і вони краще зимують. А ось такі молоді однорічні гілки я зовсім не обрізаю, щоб омолоджувати кущ. Тепер, що стосується розмноження смородини. На обрізаних старих гілках є ось такі молоді прирісти, однорічні. Ми його відрізаємо і можна прямо тут біля куща устромити цю різку у землю, зануривши її десь на 4 бруньки у землю. А над поверхнею землі повинно залишатися не менше 2 бруньок. Можна більше, але не менше. А також можна виділити окреме місце на городі під цю школку. І вже наступного року влітку у вас будуть саджанці з гарною кореневою системою, котрі можна буде розсаджувати по городу на постійне місце проживання. Але краще ці різки саджати подалі від самого куща при викопуванні саджанців, щоб не пошкоджити коріння дорослого куща. Тому, друзі, тепер ви точно знаєте, що обрізати смородину можна як весною, так і восени. Тепер для себе оприділіться, коли для вас краще і коли у вас більше часу.
Обрізайте саме так, як я вам тільки що продемонстрував, і тоді кущі смородини будуть омолоджуватися і будуть давати великий врожай. А також обов'язково по сезону не пропускайте вихід моїх відео, де я буду вам демонструвати, чим я підживлюю, як я і коли поливаю, щоб ще збільшити як сам врожай, так і розмір ягоди смородини. Кому інформація з цього відео була корисна, обов'язково поставте лайк, не забудьте поділитися цим відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю вдалого дня і зустрінемось у наступних відео.